Далі у нас триває прямий ефір, і з нами на зв'язок вийшов Юрій Конкевич, член ініціативної групи «Дерусифікація Волині». Вітання, Юрію. Да, всім привіт, доброго дня. Привіт. Ми хочемо поговорити про ситуацію із дерусифікацією в нашому місті, в Луцьку. Знаємо, що вчора відбулася сесія Луцької міської ради, але, як бачимо, і заяви якраз ініціативи, яку представляєш, Юра, ти і наші інші колеги, депутати Луцької міської ради, не знайшли чи можливості, чи сміливості все-таки дослухатися до тих ваших пропозицій. На твою думку, чому це трапилося і що в такому випадку робити? Глобальне питання. Чому так трапилося? Ми там от вчорашні свої заяви, в принципі, написали, що ми можемо тільки там підозрювати, чи це якісь просто таке потаємне бажання все-таки якомога довше не відпускати цей Радянський Союз з нашого міста, чи це просто амбіції, буцімто хтось хоче там забирати лаври дерусифікації в місті. Але трапилось як трапилось, так. Ми були, чесно кажучи, морально готові до саме такого голосування. Хоча ми були дуже задоволені тій підготовчій роботі, яку наша група, наші журналісти, ми проводили з депутатами. Тобто ми пішли таким прямим. Ми ж завжди, в принципі, на початку ще казали, що ми там йдемо з рукою, так, протягнутою до влади, до депутатів, до мера, аби просто допомогти, посприяти інтелектуально, фізично, будь-якими моментами. Тобто ми йшли на зустріч. Ось місяць тому ми отримали трошки інше, і тому ми вирішили говорити безпосередньо з депутатами. Ми ж розуміємо, що це не наша робота безпосередньо, так, натискати на кнопки, піднімати руки, власне, притягувати рішення потрібні місту сьогодні, попри те, що дуже багато людей все-таки, от ми дізналися в місті, простих навіть громадян не до кінця ще розуміють, що це важливо, що навколо тебе, так, цей громадський простір. Ми впродовж цього місяця робили, можливо, не місяця, а кількох там тижнів, зустрічалися з депутатами, з фракціями, ми відверто про це сказали, запрошували офіційно, що ми хочемо з вами зустрітися і запропонувати вислухати нас, так, тобто, щоб нас не сприймали, що ми якісь там Дон Кіхоти чи якісь бурювачі неспокою в нашому місті, а відверто розмовляли. В принципі, з кількома фракціями ми чудово порозумілися, тобто навіть депутати багато цього пропонували і багато відчувалася підтримка. Але скажу, що, скажімо так, фракція «За майбутнє» не побажала з нами зустрітися. Фракція «Свободи» аналогічна, хоча запрошення було. Ми зустрілися зі «Слугами народу», з «Євросолідарністю» і з «Свідомими». І, в принципі, результатом цих зустрічей стало те, що у понеділок, за два дні до проведення сесії, постійна комісія архітектури, містобудування і там багато-багато всього іншого, так, в назві цієї комісії, вона одноголосно пристала на наше прохання. Прохання наше було просте і логічне. Не ускладнювати структуру, власне, перейменування або дерусифікації назв міста, вулиць міста, вести просто 5-6 людей, які мають і певний авторитет, і фахові знання з цього приводу у вже діючу комісію. І, в принципі, це от було таке рішення комісії, скажімо, ми потисли руки, були задоволені, адже ми, власне, і з членами цієї комісії, якраз от ми напередодні дуже багато розмовляли, були в контакті, вони знали наші не то, що вимоги, а логічні просто умови, які от ми, знаючи досвід попередній перейменування вулиць і те, що робиться в інших містах, ми запропонували от такий варіант. Так? Тобто просто прискорити роботу цієї комісії, ввести нових членів і одночасно введення цих нових членів комісії, а це, власне, політологи, журналісти і викладачі, це додало б і фаховості певної цій комісії, тобто ми могли б фахово і швидко перейменовувати. Це була наша така пропозиція, вона, ще раз повторюю, була підтримана на комісії, але вже буквально наступного дня ще одна інша комісія терміново була скликана, в ній рівно дві людини. І ця комісія сказала, що не проти рішення, власне, як і міського голови. Тобто міський голова пропонував реорганізувати нині діючу комісію, трішки змінити склад цієї комісії.
Окрім того, міський голова 13 травня запровадив, створив ще робочу групу з перейменування. Тобто, в середу, тобто вчора, міська рада дослухалася більшістю голосів, власне, до точки зору міського голови. В нас тепер така система зміни назви вулиць. Робоча група, яка напрацьовує нові назви, комісія депутатів, яка приймає чи не приймає напрацювання робочої групи. І якщо приймає, то виносить це рішення на розгляд міської ради. Триступенева тепер у нас така система. Ну і крім того, у нас так само журналісти, та думаю, в будь-яких тверезомислячих людей здивувала точка зору, що ж пропонувалося ввести термін дерусифікації в Луцьку. Тобто у нас зараз вулиці перейменовуються, але це, власне, йдеться про процес дерусифікації цих назв. Адже якщо вулиця Волгоградська чи вулиця якогось російського письменника третьосортного, та навіть першосортного, це, власне, процес дерусифікації. Ну, але депутати не дослухалися і до цих наших умовиводів і пропозицій. От тому, от вчора сталося те, що сталося, випереджаючи запитання про те, хто голосував, хто ні, тут ж, ну, ми підозрюємо, які, власне, фракції голосували за, а хто ні, але станом от 17.52 четверга на сайті міської ради так і немає, до речі, жодного протоколу і жодної там статистики, ані те, що відбувалося в понеділок ще на комісії чи вівторок, ані те, що відбувалося вчора на сесії. Тобто так детально, бо дуже багато от нас на сторінці в Фейсбуці дерусифікація Волині нас запитували люди, а хто ж за, хто ж ці достойники, хто підтримав дійсно журналістів, а хто був проти. Ну, конкретно ми ще сказати, скажімо так, не можемо. Ось, і маємо те, що маємо станом на зараз. Є робоча група, є комісія, яка має вже нового голову замість Миколи Федіка і очолив Михайло Щур, також представник партії «Свобода». У комісії є ще заступник голови, працівниця, власне, міськради. І якщо підсумовуючи створене зараз, то, скажімо так, дерусифікацію, я все-таки наполягаю на цьому терміні, в місті дерусифікацією вулиць буде займатися приблизно 17 людей, а це члени робочої групи і комісії, 17, так? Тобто 11 членів комісії і решта – це члени робочої групи. Ну, от цих 17 людей, тільки троє людей, які мають, скажімо так, фаховість з точки зору там пропонування історичних різних нас, так, тобто в всіх комісіях і групах є багато справді потрібних людей в них, які там юридично можуть оформлювати, практично втілювати, от, скажімо, там те, що стосується вказівників, картографії, всього іншого. Ці люди також потрібні, тут поза сумнівом. Але те, що стосується пропонування нових назв, так, перевірки, то там тільки три людини. Один з них – це краєзнавець Олександр Котець, який працює в мерії. І ще є архівіст, і ще є історик один. Так, от троє. З громадськості там ще є декан чомусь географічного факультету, ну, окей, географи також мають займатися дерусифікацією. Добре, що не декан математичного факультету. Це точно. Ну так. Ну і фактично всі інші – це люди, які працюють в міськраді або є депутатами. Тобто вплив, власне, людей, громадськості, як прийнято це вважати, не знаю, можливо, владі не подобається слово активісти чи громадськість, це інше питання. Це вже питання виборів наступних, так, якщо владі не подобається громадський контроль за такими процесами. Але станом на зараз, ну, ви ж бачите, де-факто цього контролю він мінімальний, принаймні. Так? Тобто пропонувати назви, перевіряти, обговорювати. Ну, от я сказав, один історик, один краєзнавець і один архівіст. Це все, що ми маємо станом на зараз. Тобто, ну, встановлений так, просто такий тотальний контроль. Дуже не хотілося, напевно, що міській владі відпускати це на самотік. Можливо, так. Адже все має бути під такою під контролем. Рукою, так. А які зараз дії? Так наостанок вже на кінець так, нашого включення. Ну, зараз дії? Якщо на Богдана Хмельницького вважають, що це вже все, то помиляємося, помиляються. Я повторю, що
І ми, в принципі, весь, от, починаючи з початку квітня, коли ми, власне, створили нашу ініціативну групу «Диверсифікація Волині», ми говорили, ми абсолютно не на тій позиції, що нам, а, потрібні якісь політичні дивіденди, і, б, ми ті, хто ставить палки в колеса. Абсолютно ні. Ми так і вчора і написали в нашому палиці в колеса. Ми написали на своїй сторінці, що будемо щиро радіти, якщо процеси підуть швидко, фахово і тому подібне. Але якщо влада не хотіла, аби цей такий певний громадський контроль, чи просто навіть наші інтелектуальні потуги були в складі цих комісій, то ну, ми будемо діяти окремо. А як саме, нехай це буде трішки певним, можливо, сюрпризом. Ну, але найближчим часом ми повідомимо, що будемо робити далі. Я тільки зроблю такий спойлер, можливо, анонс. Дуже важливо, щоб у місті були люди фахові, їх було багато, які певний момент, коли, наприклад, запропонують в робочій групі чи в комісії назвати вулицю, наприклад, Божедарника чи Крімчука Бориса, щоб в Луцьку були люди, які сказали своє «ні» і пояснили, чому «ні». От, власне, напевне, що, ну, не те, що напевне, що, а, власне, цим і ми будемо далі займатися, а в яких організаційних формах, то ми, напевне, найближчим часом повідомимо. Так, але дякую. Нічого ще не... Так, нічого не стихло, все попереду. Так, дякуємо, Юрію, за те, що вийшов з нами на зв'язок. Отже, нагадаю, дякую з нами вам. На зв'язку був Юрій Конкевич, член ініціативної групи «Диверсифікація Волині». Продовжуємо наш етер на телеканалі «Гіт» і «Радіо 1». З нами на зв'язку є вже Михайло Жирухов, військовий експерт. Пане Михайле, як нас чуєте, вітаємо вас. Добрий вечір. Так, добрий вечір і вам. І, ну, почнемо, мабуть, з заяви заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка розказала, що зараз відбувається штурм так українських позицій одночасно на декількох напрямках. Пане Михайле, можливо, ви би сказали, які найбільш, не знаю, небезпечні напрямки, де виникають у вас, ну, от такі побоювання, можливо, якщо так сказати. Ну, потрібно сказати, що ті чотири напрямки, де які зараз росіяни наступають, це напрямки на Донбасі. І це Попасна, це Сєвєродонецьк, це Ліман, це дорога між Лисичанськом і Солідаром. Це такі напрямки, які зараз дуже вразливі, і там бої йдуть ну, дуже великі і з величезними втратами, але ми поки що тримаємось. Ну от скажіть, от була заява, здається, якщо я не помиляюсь, це можливо вчора-позавчора десь голова військової адміністрації Луганської, так? Повідомив про те, що 95% області вже окуповано. Скажіть, наскільки це є, ну, не знаю, там, критично для України, чи ми можемо собі дозволити якісь маневри, які і потім будемо відбивати ті населені пункти, які зараз будуть окуповані? Ну, на жаль, будь-який наступ росіян – це величезні втрати, і втрати не тільки території, а особового складу, а й техніки, якої зараз поки що не прийшла західна техніка, її катастрофічно не вистачає на фронті, тому що росіяни зараз мають величезну перевагу в артилерії і, на жаль, перевагу в авіації. Тому кожен відступ – це кровавий відступ, це не просто ми бросаємо ці території, або за кожен населений пункт йде бойові дії, вони і вночі, і вдень, це постійно, але такого, щоб просто втратити, відійти на якусь лінію і кинути ці території, такого немає. За кожен населений пункт йде бойові дії. Скажіть, от, щодо військової, так, важкої військової техніки, яка от з заходу ми очікуємо, скажіть, за вашими підрахунками, коли приблизно очікувати, що от на фронті буде вже, ну, так, достатньо, скажімо, цієї техніки, аби робити контрнаступ?
Ну, тут сказати нічого неможливо, тому що туман війни, і коли йде підготовка, і коли ця техніка з'являється на фронті, це ну, дуже часто це несподіванка, і це приємна несподіванка. Тобто не так давно Італія говорила про те, що вони передають гаубиці FH-70, а вже сьогодні з'явилася інформація, що вони воюють на фронті. Це означає, що артилерісти поїхали на них готуватися ще ну мінімум за 2 тижні до того, як заявлено було, що їх передають нам. Тобто цей процес іде постійно. І сказати, коли буде критична маса західного озброєння, яка дозволить перейти в контрнаступ, ну дуже і дуже важко. Багато західних експертів говорять про середину липня. Але я вважаю, що може бути і кінець липня, може бути початок серпня, тому що зараз така ситуація, що ми, на жаль, не можемо накоплювати ці зброю. От і приходить навчений особовий склад, і ми відразу його кидаємо в бій, тому що ситуація ну на деяких напрямках, ну перш за все, це на Донбасі, про що я говорив, вона досить критична. Пане Михайло, також з'явилася інформація, що нібито рашисти на півдні України вже влаштовують третю лінію оборони. Що це може означати і наскільки дійсно, можливо, згодом нам буде важко їх звідти вибити? Тут ситуація наступна, що все ж таки Херсонщину вони хочуть взяти повністю під свій контроль і включити або до складу окупованого Криму, або взагалі до складу Російської Федерації на рівні з так званою Донецькою або Луганською народними республіками. І тому далі вони розуміють, що наступ, їм буде дуже важко наступати далі на Миколаїв і далі на Одесу, як вони планували. І це їх вимушений крок, щоб контролювати хоча б те, що їм вдалося захопити. І це залежить, ці ну, лінії оборони, вони залежать тільки від того, скільки у нас буде озброєння. І другий момент, якщо в випадку наступу, дуже часто такі лінії оборони просто обходяться, і війська відходять самостійно, тому що в них перерізають лінії комунікації і лінії постачання. І ці три лінії оборони, вони можуть не значити абсолютно нічого, якщо буде прорив, наприклад, фланговий або якийсь інший, і утримувати їх просто неможливо. І це, ну, просто зараз їм потрібно щось робити, тому що ми всі знаємо, що солдат, коли щось не робить, він це зло. Тому їм потрібно щось робити. Ну, але все-таки для усіх ліній оборони, яка нам найнеобхідніша зброя на даний момент? Чим потужніше, чим краще, я скажу так. Тому що чим більше калібр артилерії, чим більше калібр реактивних систем залпового вогню, тим краще. Тому що така війна, яка нині позиційна, ну я маю на увазі Запорізький напрямок, Херсонський напрямок, це там зараз війна артилерії. У кого більше артилерії, у кого більше снарядів, тот має і перевагу. Ну і не можна також, мабуть, не враховувати те, що на морі є перева так у ворога, зокрема, от навіть в Севастополі, що підводні човни, вони завантажують ракети «Калібр», навіть така інформація була. Скажіть, що нам треба, щоб ну, змогти потопити якісь, можливо, ці підводні човни? Чи є така якась можливість, хоча б теоретична? Як, на вашу думку, чи реально деблокувати Чорне море найближчим часом? Теоретично, можливо, тільки ускладнити вихід кораблей Чорноморського флоту у море. Тобто, коли після потоплення крейсеру «Москва», вони перестали підходити до Чорноморського узбережжя на 200 кілометрів. Якщо в Україні з'являться потужна зброя, але не потрібно думати, що той же гарпун, який планується передати, це таке собі вундервафе, це американський аналог нашого «Нептуна».
або навпаки, наш Нептун – це аналог Гарпуна. Тобто можливості не дуже покращаться, але покращиться кількість і можливості для того, щоб, так сказати, піймати ці суда, як коли вони будуть в морі. Деякі говорять, що можливо знищувати прямо на рейді Севастополя, Донузлава, Балаклави, але це, ну знаєте, такі собі шапка закидательства, тому що такої потужної зброї немає навіть у Сполучених Штатах, тобто це проведення повноцінної воздушної і морської операції, тобто з, наприклад, з тамагавками, з шостим флотом, со всім. Нам, у нас такої зброї не буде. Все, на що ми можемо розраховувати, це те, що ми ускладнимо їм життя. І ну так, навіть маючи досить невелику кількість Нептунів, ми змогли зробити ну дуже боляче росіянам крейсер Москва, не наскільки він був сучасний, наскільки це був флагман, і втратити флагман для них було ну навіть психологічно це дуже і дуже важко вони перенесли. Досі є таке відчуття, що Чорноморський флот не відійшов від цієї втрати. Пане Михайло, ви згадали про те, що рашисти головно використовують якраз артилерію для свого наступу. То яка є найкраща зброя проти артилерії? Я так розумію, мусить бути в українській армії якісь безпілотники, які б виявляли цю артилерію, а чим її знищувати? Це ці реактивні системи залпового вогню чи чимось іншим? Перш за все, це артилерія, яку поставляють західні союзники, це М777, це FH-70, це самохідна артилерія М109, «Цезарь», вже засвітили, що він є на озброєнні, є «Дана», це чешські самохідні артилерійські установки. Тут повинна працювати системна робота. Тобто, крім того, американці, поставляючи додаткову кількість радарів, так званих протимінометних, протиартилерійських радарів, і додаткову кількість безпілотників. Тобто це така собі система, розвідувальна ударна система, де все працює разом. Плюс України в тому, що західні системи, вони б'ють далі і мощніше, і точніше, ніж радянські. Тому навіть 4-5 кілометрів, на які б'ють ці системи, вони є досить важливими в контрбатарейній боротьбі. Ну і, звісно, кількість реактивних систем залпового вогню на кілометр фронту, вона навіть в цій війні вона вирішує. Також з'являлася інформація, що рашисти дуже активно почали використовувати безпілотники «Орлана». Яким чином їх можна знищувати? І чи є в нас ця зброя для того, щоб їх збивати? «Орлан» – це єдиний розвідувальний БПЛА, який росіяни використовують більш-менш вдало, скажімо так. Незважаючи на те, що він складається з різних іноземних компонентів, але зараз по мірі того, як українська армія має на озброєння ПЗРК різні, починаючи від польського «Піруна» і закінчуючи французьким «Містралем», ось кількість і ще раз кількість. Тобто ці «Орлани», вони досить легко збиваються ПЗРК, але потрібно, щоб цих ПЗРК було ще більше. Американці вже згадували, що вони надають додаткову кількість «Стінгерів», але тут є проблема, «Стінгери» вони в них не виробляються, тому ж це з зберігання йдуть. Це реально, і вважаю, що зараз з «Орланами» борються більш-менш ефективно. Кожного дня фактично 2-3 «Орлани», інші бригади на різних ділянках фронту, вони засвідчують. Тобто вони збиваються, але потрібно їх розуміти, що росіяни накліпали їх біля 1000 штук. І це не дуже простий процес. Пане Михайло, не можу теж не запитати за танки Т-62, які там Росія везе, не знаю, де вони вже їх розконсервували, там, мабуть, дуже законсервовані були 50 років, так, цим всім танкам. Наскільки, про що це свідчить? Те, що вже там танки закінчились? Чи вони вже реально весь мотлух, який можуть, сюди пускають?
Як не став би іронізувати над тому, скільки років Т-62, тому що ці Т-62, які йдуть зараз в Україну, вони виробництва 1985 року. Тобто вони мають модернізовані, там стає тепловізори, і ці танки, вони офіційно знаходяться на озброєнні російської армії, але виключно казачих частин. У них є така, такі не, ну, у складі Збройних сил є казачі частини. І розумієте, для них, для цих танків, є підготовлені екіпажі, є можливості для їх використання, особливо на тих ділянках фронту, де у нас цих танків явно недостатньо. І тому при такому, знаєте, тактичній перевазі вони можуть бути досить успішно використовуватись, незважаючи на те, що вони мають вікові ознаки, але і наші Т-64, особливо Т-64А, які, ну, в того ж року виробництва, вони зараз приблизно на одному тому ж рівні. І тому недооцінювати і говорити, що вони витащили морлах, ну, я би не став. Недооцінка ворога під час війни, вона може вийти, скажімо, прямо боком. Фактично, ці танки менше горять, тому що у них немає боєкомплекту в такому вигляді, як на Т-72, у них не відриває башню, вони мають системи саме ДЗ, тобто системи динамічної захисту у них є. Тобто це повноцінна машина, яка, ну, напряму з Т-72 модернізованим польським вона не зможе воювати, але там, де проти, наприклад, якогось батальйону тероборони і або легкої піхоти, яка займає позиції, він досить може ефективно. Як це буде на практиці? Ну, ніхто, ми побачимо. Але, розумієте, є плюс, що є готові екіпажі. Їм не повинно готовити. Вони є, вони відпрацьовують. І, я не знаю, в 18-19 році були кадри з навчань, де вони собі їздили, стріляли. Тобто, за ці роки танки дуже мало змінилися. Якщо б там витягнути там Т-34 Другої світової, так. А починаючи з 60-х років, ті ж, не я знаю, британські челенджери або Леопарди-1, яких нам збираються поставити Німеччина, вони приблизно того ж року. Але сподіваємося, що джевеліни і інлави все ж таки ці Т-62 будуть так нормально підбивати, вони, і вони будуть горіти. Так, вони компенсують це, тобто, наявність великої кількості протитанкового озброєння і те, що люди, військовослужбовці можуть їх використати досить ефективно, вони можуть звести на нівець всі ці кількість і якість цих танків. Так, що ж, дякуємо, пане Михайле, за те, що долучилися до нашого ефіру і, як завжди, експертно розповіли про ті події, про ту ситуацію на фронті, яка зараз є. Отже, нагадаю нашим глядачам і слухачам, з нами на зв'язку був Михайло Жирухов, військовий експерт. Дякуємо, що були з нами на зв'язку.